я приїхав сюди, власне, до того, щоб донести, як галичанин, що існує і інша точка зору. Я би хотів її донести. Перше, я хотів би вибачитися перед одеситами. Сподіваюся, вони мене зрозуміють, як і більшість християн в цьому залі, які не приймають те, що в 21 столітті людей добивали патиками беззбройних 2 травня на Куликовому полі. Я хотів би вибачитися, що Верховна Рада, вже буцімто і президент помінявся, Верховна Рада помінялася, є монобільшість. І, на жаль, елементарне питання – розслідувати, тобто створення тимчасової слідчої комісії, тобто, бодай, розслідувати, що трапилось тоді в Одесі, не дали можливості. Тобто, я хочу вибачитися. Друге, я пропоную всім, шановні, так нас для чого вибачатися? Ми готові були за це голосувати. Зараз виборів. Нас не треба. Ви ж розумієте політичне нагажування цього питання в Верховній Раді, яке було. Нам треба зараз подбати, щоб такі телемости були як елемент народної дипломатії. Одеситам зараз треба говорити те, і ми маємо говорити на ті теми, які нас об'єднують. Бо тому, що там Сталін, Ленін, Бандера, ватники, вишиватники, це все роз'єднує. Вже ви знаєте ті політичні сили, з якою ганьбою вони програли, коли говорили замість того, що об'єднує людей, говорили про те, що роз'єднує. Там армія, там що там, віра. Ну, одним словом, вони програли. Я до чого веду? Зараз треба, є можливість, то, що об'єднує бажання жити у мирній, у багатій, і в демократичній країні. Оце об'єднує і одесита, і галичанина, киянина, донечанина. Пригадайте, шановні одесити, не можна нам зараз розпалювати. Нема виборів, нема тої потреби зараз займатися, перепрошую, нею. Не треба говорити те, що... А в чому дурня, Руслан? В чому дурня, яка була сказана в цій студії? Одесити... Це Порто-Франко. Ну, розумієте, це місто, яке завжди і було сильне торгівлею. Ви кажете, що вони мають ставити свої запитання владі. Правильно, вони обрали Зеленського, вони але більшістю проголосували за «Слугу народу», так і питають їх. Але їх ви розумієте, для них це велика трагедія, що в день 2 травня власне, одесити ті дали найбільший відсоток. І президент Зеленський, навіть їм слова співчуття, навіть, бодай, через Фейсбук не висловив. Це проблема для одеситів, бо тому що вони дійсно голосували за Зеленського, ну, ви розумієте, вони дали чітку оцінку так званій партії війни, яка програла, слава Богу, і думаю, що вона вже не повернеться. Зараз я хотів би все ж таки звернутися до всіх присутніх. Давайте, щоб такі телемости були, давайте більш практично. Людей зараз цікавить елементарні речі, ну, там, тарифи. Розумієте, ви власне... Ковбаса по 2,10! Ну класно! Давайте ковбасу по 2,10! Я думаю, більше їх цікавить, наприклад, що Львівщина, це єдина ганьба, яка зараз є по Україні, це львівське місто, Новий Розділ, яке єдине по Україні не готове до опалювального сезону, де не буде тепла. От про це... Це катастрофа, думаю, для України. Це тема, Новий Розділ, матері. Знаєте, як сказав представник з Одеси, неважливо мова, головне, щоб жити було хорошо. Ну... Послухайте, я перепрошую, можливо, багато тут присутніх не знають, що це за Добродій. Ну, так посадили мене в Руслан Касаба. Мені неприємно біля нього сидіти. Так, це от Добродій, коли ми з Русланом Кошулинським не чекали повісток і йшли в воєнкомат, то він, франківчан, галичанин, він закликав не воювати і не йти в воєнкомат. То якраз ти, Добродій, маєш вибачитися от перед галичанами, перед матерями, які заубили своїх дітей. А не розказувати про Кубаку 2,10. Я противник військового вирішення економічних проблем. Противник захищати рідну землю. Я пацифіст. Я противник. Ти пацифіст. До нас москалі напали, а він пацифіст. Тут все класно. То як ви закінчите війну? Як ви війну закінчите? Ви кажете, ви хочете миру. Це розказую, а не за ковбасу 2,10. Ми хочемо пересваритися, щоб робити, щоб такі телемости були з цілої України, щоб вони примиряли людей. Та 300 тисяч українців пішли воювати. Поганий приклад Одеси. Та ви дійсно, свій чужий, скоро тут будемо черепи міряти. Чи на стільки раз, Батенко, включайтеся. Вже а там, коли мозгів немає, нема що міряти. Олексій, перше, я дякую за репліку щодо Нового Роздолу. Я вважаю, що це питання, першочергове питання номер один для Львівщини. І, на жаль, для всієї України. Для держави. Для держави, дякую, Руслан. Тому що це ми показуємо в добу на всю Україну, коли місцева влада і обласна державна адміністрація не може справитися і запустити тепло в місто обласного значення Новий Розділ. Єдине місто на Україну. Я завтра скликаю прес-конференцію і запрошую всіх журналістів, бажаючих прийти і поспілкуватися на цю тему. Це перше питання. Друге питання щодо ТСК, тимчасової слідчої комісії, яку ми не створили, щодо розслідування обставин трагедії 2 травня 2014 року в парламенті. Тому що
заініціювала це питання ОПЗЖ, яка штучно створила цю комісію, хоч бажала, щоб її очолив пан Скорик, якого самого треба розслідувати причетність до цих трагедійних речей. І друге, не всі фракції подали своїх представників. Вона би була нелегітимна, ця комісія. Давайте ми створимо легітимну, де всі представники фракцій дадуть своїх представників, і Верховна Рада таку ТСК однозначно проголосує. Я вважаю. І кінцево. Те, що колеги з Одеси нам подавали. Скайпі вже от буквально, друзі, ви його бачите. Тому друзі, давайте. Я вважаю, що нас багато що об'єднує з Одесою. Нас об'єднує те, що і Одеса, який майже 300 років, і Львову, якому майже 800. І Одеса, і Львів – це є вільнодумні міста. Знаєте, навіть Пушкін, який ніколи не був за кордоном, коли приїжджав в Одесу, він писав, що я себе відчуваю в вільнодумному європейському місті, і йому від того було страшно в умовах тодішньої Російської імперії. І в Одесі є свої проблеми з історією історичної спадщини, тому що Гоголь, який писав другий том «Мертвих душ», там, де він писав, з того будинку можна лічити зорі. І в нас валять будинки історичної спадщини, ніхто за це не відповідає. На спільні проблеми і спільні цінності, ніж одеситами і львів'янами, як між вільнодумними містами. Олексій Юрійович, коротка репліка, і мусимо йти до Заблоцького. Абсолютно, бо я коли слухаю пана Руслана, і знаючи якби всю історію, коли він рекламує чи декламує ФСБшну прокламацію, то в мене тільки одна репліка, яку я повторю нашого видатного Богдана Стельмаха. Не вір москалеві, як псові.